представлено Божим браті нашим Михаїлі, покої тишина, блажений пам'яті Господу помолимся. Господи, помилуй. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посреди нас. Отходить величний світ, новоприставлений наш брат Михайло Іванович Алмаший. Отходить величний вік ціла епоха. Отходить величний світ чоловік, який обрав у себе все, що можна вбрати від Бога, получивши дара, талант великий педагога, як і його супруга, уєдно пройшли величественний путь педагогічної роботи, а на фінішові свого життя сформував Михайло Іванович величественні научні труди, перебуваючи у активному участі у русинському движенні, но був там научним роботником, тим, котрий формував програми, котрий наставляв, як те робити, чого треба держатися, що головне, що второстепенно є. У цьому списку прощання ще одна моя записка, він був член-кореспондентом Міжнародної Києво-Мефодіївської академії. А також важливо, що входить в вічний світ чоловік, який всі таланти, навірно, котрі йому Бог дав, не закопав, а він просто подарував їх людям і особливо своєму любимому карпо-русинському народові. Він многократно скорбів і просив: Господи, чому так все стало, що такий мирний народ, а так не хочуть його визнати? Ну що це стало? Якими аргументами користуються ті люди? І рішив іти путем научного доказательства. В його руках родилися знамениті словники, порівняльні словники славянських народів, а також історичні нариси і більше 500 научних публікацій. Ми сьогодні прощаємося із нашим удивительно благодатним і таким важним, дорогим для нашого народу чоловіком. Шкода, що у нас тут ограничено время, 40 минут, бо много би говорити про нього, але сьогодні найбільше кажемо: Господи, запиши йому в книгу житті усі його плюси, які він мав, все, що робив у школах, як педагог, і всі труди, які він мав і в русинському движенні, будучи 2 рази членом Світової Ради, я 1 раз був єдно з ним. І то, що він поклав у русинське движення, важить дуже много і благословенно. Сьогоднішній день русини проводять у Ужгороді фестиваль русинської культури, і ми вже скорбимо, що його не буде з нами. Але буде його ім'я з нами, буде його благословенний труд. Його труди в будучому кидався нам создати в один блок, в один такий капітальний труд. Може бути добра настольна книжка для істориків, лінгвістів, філософів і всіх тих, хто розуміє, як він казав, від Бога природньо є право називатися тим іменем, яким тебе родила мама, і зберігати язик того, котрим тебе тобі дала мама. Бо ніхто не називає чоловічий, батьківський, а кажуть материнський язик. І іменно одному із виступлень він підчеркував, що філософи і психологи утверждають: і якщо чоловік не зберігає материнський язик з юності, то він потім буде мати всю проблему. Йому це буде давати тяжко другі язики. Якщо зберігати свій материнський, в даному випадку для нас русинський язик, то такі русини поліглоти, вони все знають, бо в базисі материнський чудний язик. Просто що там, коло 50-60 тисяч слов мама передає дитині, як сама дорога вчителька. І сьогодні його слова споминаю, він це казав: хто тепер дає школу дітям русинським? Мами. Це вони дають таку освіту своїм дітям, щоб потім розійшлися по цілому світу, але пам'ятають материнське слово. Не можу більше говорити, але виражає скорб і діляся із ближніми своєю розлукою, просто може пообіцяти: Господи, благослови, щоб ми у життю сподобалися. Трудами його попользуватися, він з нами участвував у кодифікації русинського язика, він співавтор величественної академічної граматики русинського язика, а також всі останні твори. Най Бог дасть йому прощення гріхов земних і награду Царства Небесного. Амінь. Господна родина, дорогі священники, друзі, всі, хто прийшли проводити останній путь такого гарного чоловіка,
чоловіка, освітителя, лікарського нянька, дідика, прадідика. Як казав отець Дмитрій, він зробив великий світ, лишив і лишить історії нашого українського народу. Він трудолюбивий, любящий, дуже інтелігентний, дуже добрий. Таких не так много тепер є. І настоящий дух. От нікого не зробив, нікому біди не зробив. І мені досить тяжко говорити, бо таку людину ми тепер проводжаємо по своїй путь. Як у 19 столітті Духнович і ще пару будинків, так тепер Михайло Іванович був будинком у теперішньому столітті. Ми мали десь йому вручати премію, літературну премію за його труди імені Павловича. Я вчора був з родичами, говорив на цю тему, і ми йому вручаємо цю премію, але даємо вам, родичам, цю премію. І говорили, що питання совпало в штаниці фестивалю, ми не будемо його відмічати, бо в прошлий рік нам мішали провести фестиваль. Ми з ним говорили на цю тему. Ми посвящаємо фестиваль його пам'яті Юрія Чурія, який теж недавно спочив, коли йшов у вічність. Хай йому земля буде пухом. Ми не Михайло Іванович, за вас не забудемо. Спасибо, Господи.